9 серпня слов'янські спортсмени отримали вітання та заслужені спортивні звання. Міський голова Вадим Лях урочисто вручив вихованцям бійцівського клубу «Тріада» посвідчення майстрів спорту України з хортингу. Отже, Сергій Богович, Божена Мальцева та Владислав Шульга отримали спортивні звання за результатами виступів у 2015 та 2016 роках на міжнародних змаганнях з хортингу. Нагадаємо, у вересні 2015 року в Польщі проходив перший чемпіонат світу з хортингу. Для участі у змаганнях прибули понад 150 спортсменів з України, Білорусі, Узбекистану, Румунії, Вірменії, Грузії, Словаччини, Угорщини, Німеччини та Польщі. До складу збірної України з хортингу увійшло 16 спортсменів з міст Донецької області. Вдало на світовій першості виступили слов'янські спортсмени, вихованці спортивного клубу «Тріада», керівник Андрій Безуглий, які принесли в загальну скарбничку збірної України 6 медалей. На світовій першості Сергій Богович завоював срібну та бронзову медалі. Крім того, слов'янські спортсмени стали чемпіонатами Європи і призерами змагань, що проходили з 20 по 22 травня цього року в Словаччині. В турнірі приймали участь спортсмени з Польщі, Чехії, Словаччини, Угорщини та України. Словакія проходив чемпіонат Європи по хортингу. Слов'янські спортсмени стали чемпіонами і призерами соревновань, а іменно Богович Сергій завоював золоту і срібну медалі, Мальцева Божена завоювала золоту і бронзову медалі, Шульга Владислав завоював дві золоті медалі. Поприветствуємо, спортсменів. Отже, за вагомі спортивні досягнення наказом Міністерства молоді та спорту України Сергію Боговичу було присвоєно почесне звання майстер спорту України міжнародного класу з хортингу, а також звання майстер спорту України з хортингу Божені Мальцеві та Владиславу Шульзі. Тож талановитих спортсменів привітали на міському рівні з успішним виступом з побажаннями подальших гучних перемог та високих досягнень.